Прилавки вітчизняних ринків вже повняться сезонними овочами та фруктами. Найпопулярнішими серед споживачів у цей період є огірки, капуста, помідори, молода картопля, а також черешні та полуниця. Мукачівці активно купують продукти, проте зізнаються – дорого. Помідори, огірки, ягоди. Ну, як вам сказати, ну це дорого. Ну, особливо пенсіонерам це купляти за місяць, ну, тобто, одні помідори там кілограм, а вони ще дають більше, тобто купляють. Ні, це взагалі ціни ще не годять. Ціни пішли наверх. Зараз дітям якраз би їсти фрукти, овочі, вони дорогі. А так як ми пенсіонери, пенсія мала. Беремо там по пів кілограма, по кілограму, як виходить, але не завжди. Салати, свіжа капуста, а до капусти треба зелень якась, ну і крім того, і для картошка молода, м'ясо. Продукти всі питання, вони всі потрібні на стол. Мають не досить велику пенсію, і для них це досить такі високі ціни. Вони не дозволяють собі по кілограму купляти, купляють по пів кілограма. Ну, продавці, я хочу сказати, що хороші. Ціна на огірки на ринку коливається від 40 гривень за кілограм. Продавці кажуть, попри кусючу ціну, попит на овочі не впав. Помідори ще теплічні, в нас вже пішли на відкритому ґрунті, ціна починає падати. Ще тримається така, як була зимою, але вже з кожного дня 2-3 гривні йде ниже. Так що помідори чекаємо, буде ціна, чим далі, тим краще ціна буде. Зараз 70, 65, 50 – отака ціна, в зависимості, яка якість. Така ціна. Угірки ціна падає, вчора, наприклад, були 25 гривень угірки, сьогодні вже 35 гривень угірки, 45. Коротше, угірки теж в зависимості від погоди. Дороговартісною для покупців досі залишається капуста. Середня головка капусти обійдеться споживачеві у 75 гривень. Таку вартість продукту аргументують погіршенням погодних умов. Зараз подорожали капуста і огірки, вже було той тиждень дешевше. Зараз падає дощ, не можуть зайти у поле, капуста подорожала. Огірки теж, а в зв'язку з війною та... Там в нас ході не вирощують та забирають, звідси везуть, зато в нас такі дорогі овочі. Інакше вже мала ціна бути 20 гривень і на капусту, і на огірок, на все. А зараз яка ціна на капусту? Капуста 50 гривень. Що стосується картоплі, то ціна молодої бульби становить 40 гривень за кілограм. Мукачівці полюбляють молоду картоплю, тому на ціну не зважають. Купують активно і багато. В тому році, що було, вона була дешевша. На даний момент вона дорожча, десь на 10 гривень, 15 точно. Ну, тепер дощ, люди не копають, тому трошки виросла на 5 гривень. Вона була дешевша, 30-35. Люди чи беруть? Беруть. Дуже хорошо беруть. Ну, як і брали, виділяють собі, не жаліють. Що стосується фруктів, то черешні та полуниці на ринку вдосталь. Продукція своя, та й ціна не кусається. Домашня черешня – по 50 гривень за кілограм. Полуниця ж починається з 40. Порівняно з минулим місяцем вартість суттєво знизилася. Більш нормальна, тому що вже пішла місцева черешня. Була до цього часу привозна, то вона коштувала 500-700 гривень. А місцева зараз ціна 45-50-100 гривень. Активно купують? Активно, нормально. Беруть кілограмами чи більше? Беруть кілограмами, пів, два, п'ять. Хто я? Було дуже сонячно, ягоди було дуже багато, ягода впала в ціні. Ягода була від 25 до 50 гривень. Тому вона дуже пользувалася спросом. Ну, ягода зараз сезонний є фрукт, який саме, можна сказати, дешевший. Тому що абрикос, персик, нектарин, то ще все привозне. Ягода вважається самим дешевим, тому вона розходиться. Люди беруть і 2, і 3 кілограми на закладку, 10, 20, 30 брали кілограм, той, що по 25. Причиною високої вартості сезонних продуктів мукачівці розуміють. Намагаються купувати всього потрошки, аби посмакувати і фруктами, і овочами.